Екобус завітав до вихованців дитячого садочку «Журавлик», що у Хмельницькому. Екоавтомобіль тут же не вперше, і малеча вже знає все про сортування сміття. Сміття треба сортувати! Сортувати треба нам! А тому, хто це не робить, сором вам! Сором вам! Працівники спецкомунтрансу вкотре нагадали дітям про важливість сортування небезпечного сміття. Кажуть, діти навчаються самі, а вдома навчають і батьків розділяти відходи. Діти сортують, діти збирають відходи, збирають батарейки, пластик, збирають прострочені медикаменти. Трішечки розповіли про сортування, щоб дітям було цікаво, і вони навчали і себе, і батьків, і дорослих, і вихователів. До слова, кількість сміття, яке зібрав екобус цього року, набагато більша, ніж минулого. У 2018-му зібрали 2 тонни батарей, 17 тисяч люмінесцентних лампочок, близько 4 тисяч енергозберігаючих, півтонни протермінованих медикаментів. Крім того, екобус бере і макулатуру. Виїжджає екобус по графіку, який регулярно публікуємо в соцмережах, на сторінках спецкомунтрансу, офісу «Розумне довкілля» Хмельницької міської ради. Результати є і результати досить гарні. Вікторія Земба, Павло Євтемій, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.